На ослабленій ліси, звичайно, знаходиться якийсь вид шкідника. І цей шкідник, який раніше був присутній, виявився отакий неочікуваний спалах. Ну, слава Богу, що своєчасно, якби ми на це діло реагуємо, ми його бачимо, ми його вже визначили. Це саме вершинний короїд. Він шкодить дерева, заселяючись під кору, веде активне життя, дуже швидко, інтенсивно розмножується. Вигризають найперше вони луб, оцю частину, паралізують систему, з якої подається з крони до коренів вся поживні речовини. Вони з собою ще приносять і грибкові захворювання, які так само уражають цей луб. І ви бачили, починають ці грибкові захворювання заглиблюватися і в деревину. Почало. Воно перед нами зелене, воно вже вмерло. Воно ось десь за місяць буде повністю жовте і вже буде повністю мертве. Такі площі починають утворюватися по всій території соснових лісів. І такі площі можуть розповстися, розростися, якщо ми не приймемо своєчасно відповідних заходів. На тому місці, де ми ліс забрали, вже за 5-7 років має працювати нове насадження.